Район Комбайнового буде з новою дорогою. Днями там розпочали капітальний ремонт на вулиці Промисловій, ділянка від Поліської до Лук'яновича. Зараз прочищена дощова каналізація колекторна і будемо влаштовувати 200 метрів каналізації дощової нашої, яка буде йти по вулиці. Влаштовано десь порядка 50% бордюрного каменю вже і після закінчення підключення дощової каналізації, завершення влаштування бордюрного каменю, де проводиться нарізання дорожнього корита і відсипка фракційним щебнем і влаштування дорожнього асфальтобетонного покриття. Дорогу ремонтують і на вулиці Бродівській. Влаштування деформаційного шва, тротуару. Зараз відновили огорожу, пофарбували її, підремонтували, зняли шар асфальту на тротуарі, підготовлена підошва під колесовідбої, які вже замовлені, виготовляються. І в п'ятницю почали влаштовувати деформаційний шов. За словами Олега Вітика, за місяць ремонтні роботи повністю завершать. Щодо коштів, то на вулицю Промислову виділили 9 мільйонів гривень, а на Бродівську – майже півтора. Нагадаємо, нещодавно капітальний ремонт дороги провели і на проспекті Злуки. Роботи практично вже завершені, нанесена дорожня розмітка, до речі, з пластичними масами. І залишилося в нас тільки влаштувати піднятий пішохідний перехід, який буде в районі місця концентрації ДТП, це напроти магазину «Берізка». Також невдовзі планують продовжити ремонт дамби Тернопільського ставу. На ділянці до Надставної церкви повинні облаштувати верхній шар дорожнього одягу. На даний час, наскільки я знаю, ми чекаємо субвенції з державного бюджету. Тільки поступлять гроші, зразу будемо приступати. До слова, одразу після завершення ремонтних робіт на Промисловій їх розпочнуть у мікрорайоні «Дружба» на вулицях Бережанській та Тролейбусній.